Мітинг-реквієм до 102-ї річниці з дня смерті Івана Франка відбувся у Коломиї. До пам'ятника Каменяреві прийшли духовенство, влада, представники громадськості та студентство. Усі спільно молилися, а також виконували твори Івана Франка. Як все відбувалося, дивіться далі. Згадаймо ще раз той день, сповнений символіки, яка аж б'є в очі через уже більше століття. День 28 травня 1916 року у Львові був похмурим. Небо заволокли хмари. Здавалося, ось-ось почнеться дощ. Невеликий, хоч сильний мужчина. Високе чоло, сірі, трохи холодні очі. В лініях бороди щось енергійне, уперте, рудувате волосся, непокірливо пнеться. Вуси стирчать. Скромно одягнутий, він тихий і непомітний, поки мовчить. А заговорить, і вас здивує, як ця висока натура росте й росте перед вами, мов у касті. Був навдивовижу різнобічним. В історії світової літератури небагато письменників з таким широким творчим діапазоном, як Іван Франко. Іван Франко був твердо переконаний, що варто працювати, не покладаючи сил для рідного народу, який поволі підноситься правди та справедливості, і до них шукає шляхів. Писав про себе Іван Франко: «Я відчуваю обов'язок панщини всього життя відробити ті шляги, які видала проста селянська рука, щоб я міг видріпатись на висоту, де видно світло, де пахне воля, де ясніють вселюдські ідеали». Як син селянина, вигодований твердим мужицьким хлібом, я почував себе до обов'язку віддати працю свого життя тому простому народові. Вихований у твердій школі, я відмалку засвоїв собі дві заповіді. Перша – то було власне почуття того обов'язку, а друга – то потреба ненастанної праці. Саме в Коломиї, в Народному домі, Іван Франко читав найголовнішу книгу свого життя – «Мойсей». Коломиє моя! Коломиє, час невпинно плине в небуття. Навіть дощ нашу пам'ять не змиє, бо історія наша жива. Ці алеї і ратуш у місті знов осяє вечірня зоря. Коломиє моя, Коломиє, незрівнянна є твоя краса. Тут Франкові дороги стелились. Були легкі та були тяжкі. Які би дощі тут не лились, їм не змити Франкові сліди. І стоїть вже велично гранітний каменяр наш в цім місті краси. Коломиє моя, Коломиє, розцвітай, як завжди, і цвіти. Хвиля радісно плюскоче і леститься до човна. Мов дитя цікава, шепче і розпитує вона. «Хто ти, човне? Що ти, човне? Звідки і куди пливеш? І за чим туди шукаєш? Що пробув? Чого ще ждеш?» «І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить. Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Біг мій вічний, тож і не знаю, хвиля носить, буря рве. Скали грозять, надять просять к собі береги мене.